реанімаційне відділення Хмельницької обласної лікарні. Прооперований 29-річний пацієнт спить. Під час сну йому внутрішньовенно вводять ліки. На моніторі відображаються показники роботи серця. До реанімації його перевели відразу після операції, каже голова групи експертів з трансплантології обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Підмурняк. Нам допомогли чітко розписати ранній післяопераційний період. Хворий в свідомості, він може розмовляти, він розмовляв з мамою, чітко відповідав, розмовляв з нашими лікарями. Перша доба після оперативного втручання пройшла спокійно, розповідає виконувачка обов'язків завідуючого відділення реанімації та інтенсивної терапії Катерина Цехмістер. Ми довольні результатом, таким, який був сьогодні на ранок після операції, після такої важкої операції, яка могла ускладнитися, не передбаченими ускладненнями, але прийшло все стабільно. І він був в свідомості на ранок, екстубований, це значить зняти з дихательного апарату, і гемодинаміка стабільна, і всі показники більш-менш стабільні. За словами голови групи експертів з трансплантології обласного департаменту охорони здоров'я Олексія Підмурняка, була виконана трансплантація печінки від донора, котрий помер до пацієнта, який мав хворобу печінки. Основну роботу робили спеціалісти з Інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Ведучим оператором був завідувач відділу трансплантації печінки Олександр Віталійович Горенко. Він приїхав з своєю командою. Загалом з Києва приїхало 10 чоловік, з них 8 чоловік з відділення трансплантації печінки і 2 фахівця з відділення трансплантації нирки. Тому що під час вилучення, було ще вилучення у 2 нирки, були пересаджені пацієнтам в Києві в інституті Шалімо. Тобто один пацієнт, в кого констатована смерть мозку, дав змогу спасти життя 3 пацієнтам. Все те обладнання, яке було необхідно для трансплантації, було на базі Хмельницької обласної лікарні, каже завідувач відділу трансплантації та хірургії печінки Національного інституту хірургії та трансплантології імені Олександра Шалімова Олександр Гриненко. В нашій лікарні був донор, потенційний донор зі смертю мозку. І, відповідно, для того, щоб зекономити час на доставці трансплантата, була, як ви пам'ятаєте, дуже погана погода, ми не змогли б його вчасно привезти з Хмельницького до Києва. Ми вирішили виконати трансплантацію вашої бази. Допомога колег з Хмельницької обласної лікарні нас дуже посприяла. Підготовка необхідна, оснащення, необхідні розходники, матеріали, це все вони надали, так що допомога була неоцінна. Пересадити печінку та врятувати кілька життів вдалося завдяки побажанню самого донора та згоди його родичів, розповідає позаштатна трансплант-координаторка обласного департаменту охорони здоров'я Людмила Суходоля. Акт діагностики смерті мозку проводиться на протязі 6 годин. Далі після 6 годин відбувається розмова з родичами. Ми виконуємо додаткові методи обстеження. Вони і консультуємося з інститутом Шалімова про можливість забору вилучення органів. Відбувається співставлення єдиній державній інформаційній системі трансплантології. Це є не довільний розбір, а тільки лише цивілізований. Після того, як ми сповіщаємо центр, що в нас є такий донор, тоді центр автоматично підбирає пару реципієнта, якому будуть належати певні органи. За словами Катерини Цехмістер, пацієнта відправили до інституту Шалімова для подальшої корекції його лікування. Хірург Олександр Гриненко пояснює, чому. Обласні лікарні ваші ще, на жаль, не мають досвіду відповідно, щоб охоплювати пацієнтів. Зараз він почуває себе добре, він вже знаходиться в загальному відділенні, тобто не в реанімації, а просто в палаті з матір'ю. Почуває себе добре. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.